Поки захисник на полі бою, його рідні на голках. А коли ще й обривається зв'язок, місця знайти не можуть. Аби допомагати родинам бійців та самим військовим, у Дніпрі відкрився консультаційний центр. Такі ж заклади далі будуть з'являтися і в інших куточках країни. Де саме і що кажуть перші відвідувачі, наші журналісти побували на відкритті. Урочисте відкриття консультаційного центру з питань забезпечення прав і свобод захисників України з перерізанням стрічки та оплесками. Прошу. Можна похлопати. Ми здійснюємо. А далі і освячення приміщення. Звучить молитва. Малая літа, малая літа за Україну. І тільки після цього і перший прийом відвідувачів. Сподіваємося, що все вирішиться. Дякую. Перша відвідувачка Дніпровського центру пані Валентина приїхала на консультацію з Новомосковського району. Жінка втратила зв'язок із чоловіком ще в березні, коли він воював на Донеччині. З того часу вона з 4 дітьми щомиті чекає на нього вдома. Та досі жодної звісточки. Сюди можна приїхати і задати питання, те, яке конкретно вас цікавить. До юриста це треба заплатити, розумієте? А тут можна приїхати і отримати будь-яку допомогу. Моральну, психічну, розумієте, вас підтримають, вам пояснять, що робити. Що робити, куди звертатися, людям підказуватимуть фахівці університету внутрішніх справ. Консультації надаватимуть психологи та правники. Ми готові надавати всіляку допомогу і організовувати роботу по соціальним напрямкам, які сьогодні потребують наша держава, наші громадяни, для того, щоб вони відчували, що ми разом з державою, разом з громадянами. А розпочати такі проєкти з допомоги родинам захисників держава планувала ще в березні. Для тестової роботи спершу обрали 3 області – Херсонську, Миколаївську та Одеську. Ми чудово розуміємо, що є певні моменти, коли десь держава не допрацьовує, десь не всіх почули, не всім відповіли, не з усіма поспілкувалися, не всім допомогли вирішити питання. Це були тисячі тих, хто рідні загинули, потрапили в полон, зникли безвісти, втратився зв'язок із ними. Люди потребували консультації, допомоги, допомоги в вирішенні проблем, допомоги відповідно в формуванні певних запитів, отриманні довідок, оформленні статусів. Але через окупацію на Херсонщині такий центр поки не відкриватимуть. Натомість заклад запрацював у Дніпрі. Такий самий також вже є на Київщині. Миколаївська та Одеська область на черзі. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».